Ось це відео, на якому видно зіткнення поліцейської машини із мотоциклом, оприлюднив на фейсбук-сторінці Віталій Мацьоцький та написав, що ДТП сталося у Ямниці. Мотоцикліст, який потрапив у аварію, зараз перебуває у Івано-Франківській обласній лікарні. Дуже-дуже смутно. Пам'ятаю, просто світлофор, зелене світло мені, і стояла патрульна десь за метрів 30. До мене вона просто почала повертати. І просто бачу, що машина повертає, і після нічого не повертає. Зараз 20-річний Олег Васильчук у важкому стані, однак його життю загрози немає, каже завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії обласної лікарні Ігор Пулик. Він має численні переломи і травми. Зокрема, перелом хребта, грудний відділ, перелом кісток тазу, перелом обох кісток передпліччя, правої і лівої руки, а також він отримав травму, внаслідок якої розірвалася селезінка і печінка. Проведена операція. Зараз ноги в нього не паралізовані, незважаючи на перелом того хребця грудного. За словами речниці патрульної поліції області Христини Мригліт, за кермом автомобіля, який ось тут зіткнувся з мотоциклом, був поліцейський офіцер громади. Він підпорядковується Нацполіції області. Однак тимчасово виконувачка обов'язки речниці Тетяна Іванюк відмовилась надавати коментар, посилаючись на те, що цією справою займається Державне бюро розслідувань. Прес-секретарка управління Державного бюро розслідування у Львові Тетяна Муравель сказала кореспонденції Суспільного, що за попередньою версією причиною ДТП стало порушення правил дорожнього руху працівником поліції, яких саме Державне бюро розслідувань, за словами Тетяни Муравель, зможе повідомити після проведення експертизи. Зараз тривають першочергові слідчі дії та вирішується питання про призначення та проведення судових експертиз для того, аби встановити винуватця ДТП. За попередньою інформацією, обидва водії не перебували в стані алкогольного сп'яніння. Державне бюро розслідувань розпочало кримінальне провадження щодо порушення правил безпеки дорожнього руху, каже Тетяна Муравель. Також, за її словами, станом на сьогодні водія поліцейського авто від роботи не відсторонили. Ілона Захарук, Дмитро Самарський, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.